Ветеран російсько-української війни Сергій Гордій прийшов до центру зайнятості, щоб дізнатися, як отримати допомогу на відкриття власної справи з виробництва дронів. Тут є можливість отримати стартовий капітал, який можна вкласти в початкову виробництво. Поки що маленьке, може з часом буде фабрика, завод по виробництву дронів. Це майстерня, яку чоловік пристосував для виробництва безпілотників. Розповідає, свій перший дрон зробив за 2 роки до повномасштабного вторгнення. Коли почалася війна, робив їх на замовлення для військових та вчив користуватися обладнанням. Продовжив справу під час служби в ЗСУ. Через проблеми зі здоров'ям змушений був демобілізуватися. Незважаючи на це, продовжуватиме допомагати військовим, які несуть службу на передовій, каже Сергій. У мене видно, можете побачити в зірці. Далі збираю дрони своїми силами, наскільки вистачає власних коштів, бо я розумію, що нам треба більше робити. Тому що ворог не зупиняється, він примножує, а нам, щоб ворога догнати, нам треба не йти з ним, а треба бігти. Планую збирати якомога більше. Можливо, з часом навчу людей, які будуть мені допомагати збирати також, чи на роботу візьму. Учасники бойових дій, які хочуть започаткувати власну справу, можуть отримати фінансову допомогу від держави, розповів директор обласного центру зайнятості Микола Городецький. Якщо учасник бойових дій хоче отримати кошти на розвиток власної справи, може до нас звернутися, отримати навчання, консультування та допомогу в написанні бізнес-плану безкоштовно. Пройти такі курси в наших центрах професійно-технічної освіти. Ми повністю консультуємо, і учасник бойових дій формує свою мрію, вложить її на папір бізнес-план і отримує кошти на реалізацію свого бізнес-плану. Основна умова отримання гранту – це створення нових робочих місць. Тому учасники бойових дій можуть отримати до 250 тисяч гривень, створивши одне робоче місце, до 500 000. Створивши 2 робочі місця, тут може брати участь в отриманні гранту як учасник бойових дій, так і або дружина, або чоловік, тобто другий з подружжя. На компенсацію від держави можуть розраховувати також роботодавці за облаштування робочого місця для учасника бойових дій, каже Микола Городецький. За його словами, служба зайнятості компенсувала роботодавцям витрати на облаштування робочих місць для 2 ветеранів з інвалідністю. Ветеран війни Сергій Гринчишин після демобілізації прийшов на роботу до управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Працює головним спеціалістом з роботи з ветеранами. Чоловік розповідає, отримав інвалідність через поранення. При виході з позиції після бою підірвався на міні, на транспортному засобі. Неповна ампутація правої ноги і частково переломи лівої ноги. Сергій показує робоче місце, яке обладнали з урахуванням його травм. Зробили хлопці допоміжну ручку, щоб було легше вставати на ноги, бо зразу так встати неможливо. Також облаштували підставку на ноги для кращого відтоку крові, воно не пережимає. І вона там, якщо ви побачите знизу, крісло надзвичайно зручне, підбирали під масу і під конфігурацію. За облаштування робочого місця для учасника бойових дій, який має інвалідність 2-ї групи, отримали компенсацію майже 70 тисяч гривень, розповідає начальник відділу управління соціальної політики міської ради Петро Тимочко. Було закуплені власне крісло, комп'ютер, робочий стіл і інші засоби, які потрібно для того, щоб особа з інвалідністю, ветеран війни, який отримав інвалідність внаслідок захисту України і працює у нас тепер, власне, щоб йому було зручно працювати і відповідно, щоб було комфортні умови. Ми це все закупили і протягом 90 днів, як вимагає постанова, подали заяву про компенсацію даних коштів в центр зайнятості. І, відповідно, буквально через протягом місяця часу держава компенсувала власне всі витрачені кошти для облаштування цього робочого місця. Для роботодавців, які облаштовують робоче місце для людини з інвалідністю 1-ї групи, передбачена компенсація до 106,5 тисяч гривень, розповів Микола Городецький. За його словами, наразі таку компенсацію на Тернопільщині отримав один роботодавець.
Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.